Порядок Маріуполя в день виборів будуть забезпечувати 1500 поліцейських, Нацгвардія, СБУ та вибухотехніки. Загроза диверсії в місті зберігається, так повідомляють в МВС, тому силовики працюватимуть в стані посиленої бойової готовності. В п'ятницю завезуть бюлетені на виборчі дільниці Маріуполя та Красноармійська. Спостерігачі від громадянської мережі «Опора» не виключають, що конфлікти між членами новосформованих виборчих комісій можуть повторитися, як це вже було перед зірваним голосуванням 25 жовтня. Я не виключаю того, що в день голосування і на етапі підрахунку матимуть місце певні конфліктні ситуації саме в Маріупольській територіальній виборчій комісії, тому що Красноармійська діє в більш прозорий, системний і спокійний спосіб. Регіон перенасичений нелегальною зброєю, тому у разі спроб застосування зброї, що буде загрожувати безпосередньо мирним громадянам або ж правоохоронцям, підрозділи Національної поліції, Національної гвардії, Служби безпеки будуть відповідати вогнем на враження.